Від ранку 24 лютого 2022 року в Україні змінилося чимало. Багато безповоротних механізмів було запущено у дію, і зміни не обійшли стороною й ринок праці. Та з лютого минулого року тисячі українців показали і на цьому полі бою, що вони не будуть опускати руки, адже попри те, що роботу втратила чимала кількість українців, тисячі змогли освоїти нову для себе сферу, перекваліфікуватися і рухати майбутнє країни далі. Попри все. Не дивно, та ситуація надалі буде змінюватися знову, адже, на думку експертів ринку праці, після перемоги ми побачимо, як деякі професії будуть переважати над іншими, тож українці знову зможуть обрати собі інший фах. На думку експертів, з початку поточного року і тим паче після війни шалений попит будуть мати саме такі професії, як психологи, медики, будівельні спеціальності, логістична галузь, професії, пов'язані з енергетичною сферою, військові спеціальності, працівники оборонної промисловості, IT-професії та викладачі. Військові, медики. Насправді багато професій дуже потрібні зараз. Важко сказати, професій багато. Мені здається, що після війни, звичайно, це будівництво, а під час війни це ж захисники вітчизни. Найважливішими, в принципі, залишаються професії лікарів, мабуть, вчителів. Тобто це те, без чого ми не зможемо жити. І комунальні служби так само, це ми зараз бачимо, що надзвичайно важлива професія. І військові – це зараз теж актуально, дуже важлива професія. А після завершення війни, мені здається, що буде ще важлива професія будівельників, оскільки це теж буде, нам потрібно буде відбудовувати усе. Напевне, психолог. Тому що багато стресу у людей. Я думаю, все, що пов'язано з відбудуванням країни, це промисловість, це точно. Напевно, будівництво зараз найважливіше. І після війни, думаю, також будівництво. Я думаю, що найважливіше це саме професія військового залишається. По зрозумілих причинах, бо це люди, що захищають країну. А після війни, я думаю, що це професії зв'язані із чимось будівничим, чимось таким, щоб піднімати нашу державу. І я, як людина, яка навчаюся на кінорежисера, вважаю, що професії зв'язані з цим, тому що нам справді потрібно піднімати нашу культуру, піднімати мистецтво, щоб показати і вийти з Україною з нашими поглядами, щоб розвинути це все. Серед усього списку відомих нам професій саме психологи, психоаналітики та психотерапевти сьогодні вибиваються у лідери. Причина очевидна. Кожен відчуває на собі, як ця жахлива війна травмує нас психологічно. Великий попит після перемоги, звичайно, буде саме на військових психологів. Тому вже зараз абітурієнти можуть віддавати перевагу цьому руслу та готуватися, аби в майбутньому прийняти виклик у допомозі усім захисникам, що пережили події війни. Але й сьогодні бізнес вже активно залучає фахівців-психотерапевтів, аби допомогти своїм співробітникам впоратись із внутрішнім перенавантаженням нервової системи через новини про черговий ракетний удар, втрату знайомих та близьких на війні, а також через купу негативного щоденного контенту у соцмережах, пов'язаних із жорстокістю окупантів. Однак, без сумніву, що вплив війни відчув на своєму психологічному стані кожен українець. У кожного є щось таке, тривожність невелика, стрес та й таке. Звичайно, це обтяжує кожну людину. Психологічно важко, тому що ти в такій напрузі вічно знаходишся, чекаєш, коли це все закінчиться. Я думаю, що так у всіх. Якщо стосовно мене, то все добре, бо я дуже сильна людина, але ж мої знайомі. Хтось погано спить, хтось лякається гучних звуків. Я від'їжджала, я не переживала ці всі події на місці, тому мені трошки було легше. Я як людина з Закарпаття не скажу, що на мене аж дуже сильно це вплинуло, але в мене є знайомі із Сходу і дуже багато психологічних проблем цих людей, тому потрібна підтримка їм.
збільшення тривожності, бо ти ніколи не знаєш, що буде завтра. Ти не впевнений в своєму завтрашньому дні, ти не знаєш, чи не прилетить ракета. Тому така тривожність постійно підвищення небезпечно. Ти відчуваєш небезпеку. Так, звичайно. Що саме? Може? Звичайно. Ну, це, бачите, ностальгія за миром. Оце за спокоєм. Це невлаштованість деяка. Ну, є деяка емоційна напруга в тому плані, що ти постійно міркуєш, а надовго це, що буде потім і як все буде відновлюватися і тому подібне. Так, тяжкий якийсь психологічний стан був на початку війни. Надалі вже якось, як сказати, не звик, але адаптувався до умов. За інформацією Міністерства охорони здоров'я України, близько 60% українців потребують психологічної допомоги через війну. Цю цифру визначили фахівці МОЗу ще влітку, і нині вона не змінилася. Однак самі ж психотерапевти зазначають, що, на жаль, рідко бачать бажання українців переступити поріг їхніх кабінетів. І причина у тому, що людям просто соромно за свій стан та свої почуття. Тому більшість вирішує ігнорувати проблему або ж починає пов'язувати її з фактором далеким від психологічного. Серед першочергових наслідків життя під час воєнного стану фахівці виділяють, зокрема, такі. Нав'язливі спогади про події минулого, систематичне порушення сну, асоціальна поведінка. Це небажання підтримувати активну соціальну взаємодію, що дуже часто виливається у зловживання алкоголем і наркотиками, а також надмірна втома, дратівливість, тривожність, депресія та нездатність концентрувати увагу. Чи звертались ви до психолога? Ні. Ні, не звертався. Ви знаєте, ні. Хоча, можливо, і потрібно було. Інколи буває такий настрій. Так, дуже давно, декілька раз. Але закінчувалося тим, що вони почали мені своє життя розповідати, і ми мінялись ролями. Поки що ні, я просто займаюся сама волонтерством, і у нас є люди, які більше потребують допомоги волонтера, тому я їх контактую з психологами. От так. От сама поки ще до цього не дійшла. Особисто не зверталася, але я намагалася допомогти собі самостійно, шукала різноманітні там тренінги, групи підтримки і так далі, які безкоштовно надавали цю інформацію і намагалася почерпнути звідти, як собі допомогти зменшити цю тривожність. Ні, я не звертався. На щастя, ні. Тому що я вважала, що це не дуже потрібно, я справилася. Ось, тим більше у мене були люди, які допомагали мені, мої друзі, сім'я. У мене просто була терапевтка, з якою я займався там протягом якогось періоду. І ми якби чіплялися за різні теми, включаючи війну. І мені це дуже допомогло. Однією з причин сьогодні, через що українці не стоять у великих чергах до кабінетів психологів, є вартість прийому цих фахівців. Та аби закрити українцям очі на високі цінники, на відвідування психотерапевтів, які поки у Міністерстві охорони здоров'я не в силах врегулювати, та у пошуках компромісу, ще з 2021 року працівниками МОЗу було запроваджено програму, яка забезпечує сімейних лікарів відповідними протоколами та методиками для поверхневої допомоги пацієнтам щодо їх психологічного стану. Утім, з самого 2021 року попиту на отримання додаткових знань з психології серед фахівців первинної ланки не було помітно. Та й самі сімейні лікарі стверджують, що терапевт має бути терапевтом, а не поєднувати у собі кілька спеціальностей. Тому що людина приходить до терапевта з конкретним питанням, і лізти в душу – це не завжди коректно. Та втім, якщо ваш сімейний лікар все ж таки долучився до відповідної програми, то вам слід використати цю можливість. Адже впоратись самостійно з усіма наслідками життя у воєнний час інколи не вдається. А ще краще, звичайно, буде записатися на консультацію до психотерапевта. Ну, це воно, бачите, воно так. Раніше психологів мало було. Ну, і в народі таке, що психолог – це щось таке постидне, ненормальне звертатись. От. Ну, а зараз все таке. Міняється такий підхід до психічних захворювань, цих переживань. Ну, життя заставляє бути реалістом. Це тому, що застаріла модель поведінки, це все тягнеться з тих часів
радянських, тому таке відношення, що не довіряють. Багато українців не хочуть ділитися своїми відчуттями з, ну, з чужою людиною. Може, не хочуть це відчувати, не хочуть цей етап проходити. Бо дуже багато шарлатанів, як у різних сферах таке. Якщо були б ліцензії та перевіряли б їх якось, вони якісь іспити б здавали, якщо б так не так просто було б попасти до цієї професії, то я думаю, все гаразд, була б довіра. Багато людей поєднує це з якимось, як це назвати, змішує, да, психолога і якісь психічні розлади, і тому це трошки складно, люди бояться. А психологія – це інша трошки сфера, і вона просто допомагає пережити якісь події, якісь стреси, налагодити якість життя, покращити. Головне – це перейти ось цей бар'єр, що якщо ти звернешся до, за поміччю до людини, там, наприклад, до терапевта, то це означає, що ти слабка людина. Це абсолютно не так, і всі сильні люди, я думаю, в якийсь час, якийсь період все одно проходили терапію, і їм це дуже допомогло. Мої підопічні практично не бояться, не знаю, вони ще розуміють, що це потрібно. Я знаю, що за Другою світовою, за Першою світовою в багатьох солдатів були дуже великі проблеми із цим. Тим більше багато солдатів страждали від посттравматичного розладу. І вони боялися заявлятися до психологів з цим через те, що вони хвилювались, що їх будуть сприймати так, як слабких. Тому що в нашому погляді солдат – це людина, яка сильна, людина, яка не має ніяких проблем, це стабільна людина. Бояться, бо це стигматизація в суспільстві, коли кажуть, що ти пішов до психолога або до психотерапевта, то начебто в тебе щось не так з головою, в тебе якісь проблеми серйозні. Але зараз війна показує, що у нас у всіх практично травматичний досвід, і ми всі маємо травму свідка, навіть якщо з нами особисто все гаразд, і ми не на території бойових дій, але все одно ми це бачимо, і це травмує нас. Тому мені здається, що варто змінювати ставлення в нашому суспільстві до психологів.